Я радий вас всіх бачити. Дуже радий бачити. Тема ви. Ага. Тема нашого спілкування сьогодні буде. Як ми можемо служити двом панам? Біблія написано. Дуже багато про це, і я хотів би, щоб ми сьогодні перерозмірковували над цим в нашому житті ми постійно обираємо щось кожного дня. Да? Ми обираємо прокидатися раніше, якщо ми не працюємо, якщо ми працюємо, у нас немає вибору. Да? Ми встаємо і йдемо на роботу. Але ми вибираємо постійно щось для себе. Що я буду сьогодні їсти? Ви обираєте? Ви відкриваєте. Холодильник свій, і ви дивитесь, що там є? Що я сьогодні буду снідати. Потім ви обираєте, що ви будете вдягати, да? ви відкриваєте гардероб і ви бачите, що у вас є. Сьогодні я вдягну це, чи я сьогодні не буду вдягати це. Ми обираємо, з ким нам спілкуватися, а з ким нам не спілкуватися. Ми обираємо, що нам дивитися, а що нам не дивитися. Ми також обираємо, чи слідкувати за своїм тілом, чи не слідкувати за своїм тілом, чи займатися спортом, чи не займатися спортом. Ми також обираємо їсти після шостої чи не їсти після шостої. Да? Це наш вибір. Ми обираємо, що ми їмо. Корисне, не корисне. Ну, не корисне, воно а, смачніше. Чомусь так виходить, мої діти кажуть, дайте а, чіпси. Ми хочемо чіпси і коло запивати. Да? І це дуже смачно, і це дуже подобається їм, але це не корисно. Але ми, люди, ми обираємо для себе, що для мене краще. Не з позиції кор користі, а з позиції що краще, що мені подобається. Що подобається мені сьогодні вдягнути, чи, чи деряві джинси, чи а, красива якась сукня. Ми обираємо, що мені подобається більше, ніж що для мене корисне. Але коли ми обираємо щось некорисне, щось погане, але воно нам подобається, ми хочемо, щоб нам від цього нічого не було. Да? Навіть є таке побажання, я не знаю, чули ви, не чули, щоб у тебе все було. І далі що? І нічого, нічого за це тобі не було. Да? І нам так хочеться, щоб ми робили все, що мені заманеться, але мені за це ніхто нічого не зробить. Ми хочемо лягати спати о першій, там, о дванадцятій, прокидатися о сьомій, і ми хочемо відчувати себе дуже добре. Ми хочемо їсти все, що захочеться, але щоб моє здоров'я було на висоті, щоб я не мав проблем з серцем, з зайвою вагою. Мені хочеться робити те, що мені подобається. Ми обираємо робити нам правильно. Чи обираємо робити, як мені хочеться. Тому що, ну, так от мені хочеться. Тому що я люблю це. І ми, знаєте, хочемо сидіти на двох стільцях одночасно, щоб було їй корисно і щоб мені подобалося. Але вони бувають не разом. І вислів сидіти на двох стільцях не означає, що два стільця рядом стоять. І ви э, поміж ними сидите. Ні. один стілець тут, другий отут. Це не два разом, це два окремо. Тому дуже незручно сидіти на одному стільці і одночасно на другому. Да? Вам придеться розриватися, трохи посидіти тут, трохи тут. Але ви маєте сісти. І ви маєте бути на одному місці. Тому ми постійно маємо думки, а що ж робити, а як же правильно зробити, а як же я маю робити в своєму житті. Якщо ми відкриємо Книгу Ісуса Навіна, це старий заповіт. Якщо у вас є де записувати, запишіть, будь ласка, всі ті міста з Біблією, прийдете додому і прочитаєте там. Бо, я думаю, ви не запам'ятаєте. У мене погана пам'ять. Ну, я думаю, багато таких, як я, з поганою пам'яттю. Тому записуйте, для того, щоб подивитися, чи правду я сказав, чи правду каже Бог. Чи написано насправді це в Біблії? Ісуса Навіна, 24, 24 розділ, 15 вірш, написано наступне. Якщо ж не угодно вам служити Господу, сьогодні виберіть самі собі, кому служитиме? Чи богам ваших батьків, які на другому боці річки, чи богам амореїв, між якими ви живете? Я ж і мій дім служитимемо Господу, бо Він святий. Сказав Ісус Навін. Пам'ятаєте, хто це був? Да ні? Ісус Навін це був а, чоловік, вождь, який був після Моїсея, який ввів народ Божий в землю, яку Господь обіцяв їм. Він перевів. Народ Божий через річку Йордан і зайшов в Ханаан. І Господь до нього промовляв. І він промовляв до народу Божого. Тож ми також обираємо, кому нам служити? Богові. Чи дьяволу? Нам хочеться дуже бути десь по, по центру, да? я і не там, і я не там. Дуже, дуже така зручна позиція у багатьох людей, коли вони кажуть: а я не служу ні Богу і я не служу, ні дьяволу. Я сам по собі. От такий, як я є. Я нікому не служу. Я сам собі. Пан. Я сам собі пан, ніхто мені не вказує, що мені робити. І ми таким чином обираємо кому нам служити? Матвія 6 розділ, 24 вірш написано наступно. Матвія 6, 24. Ніхто не може служити двом панам. Оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме. Або одного триматиметься, а іншим знехтує. Неможливо служити Богові і мамоні матеріальним цінностям багатством. Я багато стикаюсь з людьми, які в своєму житті робили неправильний вибір. Вони обрали не те, що було корисне. Вони почали пити, вони почали колотися, вони почали вживати щось, що призвело їх до смерті чи до каліцтва, до великої залежності, від якої вони не можуть позбавитись. Це був вибір, який вони, коли вони були молоді, зробили. І цей вибір показав, що буде потім. Те, що ми обираємо спочатку нашого життя, відображається в тому, коли ми будемо а, проходити етап свого життя. Ми будемо бачити наслідки свого вибору. Багато людей в нашому регіоні, а також по всій Україні, стикаються з, такими, з такою проблемою, як ворожба. Знаєте таке, да? гадання ворожба. Коли Ісус Навін казав обирайте собі богів, кому служити? Богам, які були там, чи богам, які тут. Боги, які були в Єгипті, там дуже, дуже все було пов'язано з окультизмом. Також амореї, які жили на землі, куди прийшли євреї, теж був окультизм ворожба, гадання, гороскопи все було. Той весь такий пакет був у тих народів. І вони служили, вони вірили. Вони поклонялися цьому. І коли я розмовляю з людьми, які, ми, які стикалися з цим, ходили до бабок, гадалок, ходили до дідів, які гадають, вони кажуть, а що тут такого? У мене була проблема, я прийшов туди. Проблема зникла? Там вона щось поробила, щось пошептала, моя дитина перестала заїкатися. Ну це ж чудо? Як це ж туди не ходити? Вона зцілила моє дитя? Якщо я вас спитаю, хто з вас не стикався з духовним світом? Демоничним. Чи ви, чи ваші батьки, чи водили вас, чи ви водили когось? Я думаю, що більше ніж півзали, скаже, що ми ходили туди. Ми були, ми стикалися, ми доторкалися до цього світу духовного, демонічного. І ми робимо свій вибір. Чи ми йдемо туди? Чи ми не йдемо туди? Ми, ми скажемо, да, ну, ну, в них же є там Біблії, вони молитви читають, але це є мерзота перед Господом. Це є гидота, написано в Біблії, уся, усяке гадання. Усяка ворожба. Все, що пов'язано з магією, це є гидота переді мною, Господь сказав. А потім. Батьки дивуються, щось з дитиною трапилося, щось зі мною. Кожний дотик з духовним світом демонічним буде мати відбитки в вашому житті, чи в житті вашої дитини, чи в житті ваших онуків. Нічого не минає безслідно, нічого не проминає от. Пройшло все, не залишилось нічого. Д'явол, він забере своє. Він забере своє в той час, коли ви будете не готові до цього. І якщо ви з цим стикалися, ви маєте каятися в цьому і просити прощення у Бога. Людина обирає те, що простіше. Як позбавитися проблеми? Я піду і зроблю те, що всі роблять. Ну всі ж ходять, чому мені не можна? Ми обираємо, чи йти до Бога з цією проблемою, просити у Бога, чи йти до людини і казати: Ну, вирішимо питання. Чи багато йде людей до таких людей, які ворожбують, вони кажуть: я хочу дізнатися майбутнє. Я хочу дізнатися, що ж там буде. Зі мною чи з країною, що буде з моїми дітьми, що буде з моєю, а, мої, моїм майном. І Господь каже, що люди, які доторкаються до цього, вони роблять Гедоту перед Богом. Повторення закону 18 розділ, 10, 14 вірш. Хай серце твоє, хай серце тебе не буде знайдено, вибачте, хай серед тебе не буде знайдено такого, хто очищує свого сина чи свою доньку вогнем. Хто ворожбить? Ворожіння, хто чарує, хто віщує, чаклує, хто закликає заклинання. Червомовця, хто гадає, хто викликає мертвих, адже кожний, хто чинить ці речі, огидний для Господа. Твого Бога, через ці гидоти Господь твій Бог вигубить їх перед твоїм обличчям, будь досконалим перед Господом своїм Богом, адже народ, народи, які ти захоплюєш. Слухаються чарувань, та ворожінь, а тобі Господь твій Бог дав не це. Десь місяця 4 тому я їздив ближче до Чорнобильської зони, там родичі живуть наші. Я спитав, чи є у вас церква, хоч якась церква. Кажуть, нема. А що у вас є? Хто у вас є? Каже, у нас є бабки з одного села і діди з другого села. Якщо ти не можеш вирішити своє питання, ти йдеш з одного села в друге. Ви знаєте, скільки в нашому регіоні чаклунів, колдунів? Ми хочемо. Благословінь від Бога. Ми хочемо, щоб наша країна процвітала. Ми хочемо, щоб з нами не траплялося нічого поганого. Прочитайте, що написано в Біблії, що Господь каже про народи, які робили це. Він каже: Я їх винищу. Ви думаєте, що Господь не бачить? Ви думаєте, що Господь не чує? Ми робимо вибір свій своєму житті і кажемо, Господи, не дивись. Ви не хочете, щоб Господь бачив. Коли ми робимо погані речі, ми їх робимо так, щоб ніхто не бачив. Да? Ви ж не хочете, щоб люди побачили, які ви є? Ви ж не хочете побачити, коли ви в гніві. Щось комусь доказуєте, а вас знають не такими. Ви ж не хочете бути перед людьми поганими. Також ми не хочемо бути поганими перед Богом, і ми кажемо: Бог, не дивись! Ми робимо огидні речі перед Богом. Ми обираємо не Бога, і ми хочемо благословіння. Ми хочемо зробити неправильний вибір, але хочемо, щоб нам за це нічого не було. Але Господь сказав: Я винищу той народ, який робить це. Тому ми маємо розуміти, що вибір, який ми робимо в своєму житті, відображається на нашому майбутньому, яке нас очікує. Якщо ми хочемо благословінь від Бога. Якщо ми хочемо, щоб Господь нас благословляв, тримав в своїх руках, ми молимося, Господи, захисти нашу країну. Ми ж хочемо цього, так? хто не хоче, щоб Господь захистив країну? Хто не хоче, щоб війна закінчилася? Я думаю, нема такої людини в Україні, яка б бажала би продовження війни. Але. Що ми робимо для того, щоб змінити ситуацію? Чи йдемо до Бога, чекаємося в своїх гріхах, чи просимо пробачення у Бога за те, що ми робили? Чи робимо ми правильний вибір в своєму житті? Чи ми продовжуємо жити тим життям, яке нам подобається? Ми хочемо служити не Богу. Ми хочемо служити собі. А тим. Коли ми служимо собі, ми служимо дьяволу. Бо наша гріховна, наш початок він гріховний. Ми люди гріховні. Тому, коли ми служимо собі, ми служимо дьяволу. Ми не стоїмо посередині і кажемо, я сам собі належу. Ми належимо, якщо не Богу, то дьяволу. Тому ми робимо вибір кожного дня. Чи будемо з Богом, чи ні? Ця тема про окультізм, вона дуже обширна. Ми колись в другий час поговоримо більш детальніше про це. Але, йдучи далі, я хотів би, щоб ми порозмірковували, що ми обираємо Бога. Чи це, цей світ, це життя. І ми кажемо: ну як, я маю працювати. Я маю годувати своїх дітей, я маю годувати свою дружину, платити всі комунальні. Я маю заробляти гроші. Правильно? Ну, це правильно. Ми маємо заробляти гроші. Так чому ж написано в Біблії, не може служити людина Богові і мамоні? Мамона це гроші. Матеріальні блага наші. Господь хоче, щоб ми бідкувалися. Господь хоче, щоб ми жебракували. Ні. Господь хоче, щоб ми жили в достатку. Але людина, яка хоче заробити, багато заробити. Ну, це ж правильно багато заробляти, правильно? Але яким шляхом ми це робимо? Це не я такий. Це наша держава. Вона змушує мене робити неправильні речі. І я обираю. Я обираю, щоб мені було простіше. Я обманюю. Я краду. Ну, Якщо дивитися в масштабах країни, то я краду мало. Да? Ми кажемо, вони крадуть більше, ніж я краду. Вони заробляють більше, ніж я заробляю, я маю право взяти. Я маю право збрехати. Якщо буде треба, я піду по голова. Тому що мені треба. Якщо. Не було дня для спочинку, да, неділя. Господь сказав: Віддайте цей день мені. Цей день належить мені. Не вам. Не вам належить день недільний. Мені належить. Я хочу, щоб ви провели цей час зі мною. Дай волю людям вони би працювали з понеділка. У по понеділок. Знаєте, нонстопом. Працювали би і працювали. Бо треба заробити. Нам хочеться заробити всі гроші цього світу. Але Господь сказав наступне. Луки 12 розділ з 15 вірша. І промовив ще до них: глядіть і стережіться. Всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини, не від того, скільки ви маєте, залежить ваше життя. І він розповів їм притчу, кажучи в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли немає куди зібрати врожаю, і сказав: зроблю так, розволю свої клуні. Збудую нові більше, зберу туди все моє збіжжя та моє добро і скажу своїй душі, душе маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. А те, що ти приготував, кому воно буде. Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Ми в пошуках, де б заробити, ми навіть забуваємо про Бога. Взагалі, ну, я маю працювати. Коли питаєш у людини, час щось для Бога робити, я трохи пізніше. Ось, зараз завершу всі свої справи, я завершу все, що я почав. Я, я, я працюю на такій роботі, що мені ну, в церкву не дуже зручно йти. Коли я все завершу тут, я, я прийду до Бога, я потім. Я потім все зроблю. Я потім стану краще, я потім зроблю всі правильні речі, але зараз мені потрібно бути тут. Господь сказав для таких. Сьогодні прийдуть життя ваше заберуть. Все, що ви збирали. Все, що ви маєте, кому воно дістанеться? Вам воно вже буде не потрібно. Все те, що ви збирали, ви сиділи, ви тримали, ви боялися. А як же воно все, як зберігати, в якій банці трьохлітрові, двохлітрові, як глибоко копати? Ви все це дуже спланували, але не спланували вічне життя? Ви обрали жити так, щоб а, жити в комфорті, в багатстві, ні в чому не мати потреби, але життя вічне ви втратили. І Господь сказав: яка користь від того, що ви маєте багато? Яка користь від того, що ви придбали у вас світ? А душу свою загубили. Немає користі в тому, що ви працюєте. Ви дітей ростите, да? а потім діти виростають, і вони вас, вас не шанують. А як це так? Я ж тобі все дав. Я жив для тебе. А ти мене націнуєш. В нашому житті ми обираємо. Якщо ми обираємо в нашому житті спочатку для себе, а потім я зроблю для Бога. Господь сказав такі слова: ви збираєте, ви кладете це в кармани і не можете наповнити ті кармани, тому що кармани діряві. Ви збираєте і збираєте, ви накаплюєте, копите, копите, але воно все йде. Буває у вас таке, да, ви заробили гроші, ви отримали їх, проходить тиждень? Нема. Куди пішли? Не розумієте? І ви зранку до ночі, ви зранку до ночі ви намагаєтеся зібрати, ви намагаєтесь якось все. А, Зробити правильно, а у вас нічого не виходить. Тому що Господь сказав: ви обираєте не мене, ви обираєте себе. Для себе ви робите, для мене ви нічого, нічого не хочете робити. Тому ви працюєте, не можете зібрати, ви будуєте і не можете збудувати. Але нам хочеться мати ось все це. І якось бути з Богом. Іноді дивишся на людину, приходить вона в церкву. Вона дуже приємна. Ви дивитесь на неї і думаєте, ось вона майже свята. Ну ну прям і так добре говорить, і так, і так а, лагідно все і допомагає. А коли ви її побачите десь там на вулиці, десь в черзі, чи, може, в черзі за гуманітарною допомогою, і не дай Бог, ви станете перед нею в черзі. Чи не дай Бог цій людині не дадуть решту правильно, ви почуєте, ви почуєте такі прокльони? Ви почуєте таке. І ви думаєте, ну як так? Така людина, я її бачив чи бачила, і вона ну, майже свята, а тут вона прям з неї виходить щось таке чорне, з неї виходить щось таке гидке. І ви думаєте, як це можливо? Да? Ви бачите людину дуже, дуже, дуже позитивно, і тут ви бачите людину. В основному це буває таке: знаєте, на людях ми дуже класні. Посміхаємося, а коли приходимо додому, ми розслабляємося? Да? Ми знімаємо маску. Ну, там вже не треба вже бути лагідним, добрим. Там можна розслабитися. І от домашні наші бачать, який я. Чи на вулиці хтось маску зняв з нас, і всі бачать, хто я всередині. Якова, третій розділ 9, з дев'ятого вірша. Ним ми благословляємо Господа язиком нашим і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не годиться, браття мої. Щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка і гірка вода? Чи може брат, брати мої смоковниця родити оливки, а виноградна лоза смокви? І Солончак не може давати солодкої води? Якщо з нас йде гіркота. Якщо з нас йде солона вода, якщо з нас йде не те, що ми показуємо людям, це значить, ми маємо те всередині, правильно? Ми можемо натягати маски, ми можемо робити дуже, дуже а, правильні речі, але ми обираємо, яким мені бути. Я обираю чи служити Богу і бути а, тим, Хто буде давати любов, який буде прощати, я, який буде приймати, чи я буду тим, хто буде ненавидить обмовляти людей, буде говорити погані речі, я обираю це, ви обираєте це. І тому, якщо з вас виходить, горить, якщо з вас виходить Чорнота, ви маєте розуміти, кому ви служите. Ви маєте розуміти, що в вас всередині. Хто у вас всередині? Чи Бог? Чи дьявол? І написано: не може з одного істочника виходити дві води: сьогодні я добрий. Я всім даю любов, я всіх люблю, а завтра в мене поганий настрій і я всіх. Ненавиджу. От просто всіх ненавиджу. От прокинувся і ну, всіх ненавиджу. От таке у мене, да? Господь сказав, що не може такого бути. Тому, якщо з нас виходить погане все, це означає, що ми отут. Ми не можемо служити одночасно і Богу і одночасно і дьяволу собі. Ми не можемо цього робити. Якщо вам здається, що я із Богом, і я, і я для себе і із Богом, це означає, що ви тут. От на цьому стільці. Якщо з вас виходить оце все, ви маєте зрозуміти, що вам треба міняти своє життя. Нам хочеться, щоб всі навкруги змінилися, да? ну, так простіше було би. що мені міня, мінятися? Хай вони міняються. От хай вони приймають мене таким, який я є. Це зручно. Але це неправильно. Якщо ми маємо в серці Господа, якщо ми обрали Господа, Господь міняє нас. Господь змінює наші думки, Господь змінює наше життя, Господь змінює наше бажання. І якщо вас штовхнули, у вас буде. Реакція не зла, якщо Господь почав змінювати ваше життя, якщо Господь у вас всередині? Господь не може зробити за вас вибір. Дуже було б зручно. Я чув таке, знаєте, було б, було б гарно, якщо б Господь сам взяв би мене, поставив туди, перевів туди. Нащо давати було ту? Ту волю людям, нащо було давати право обирати? Сказав би, зроби це, я би зробив. Сказав би, не роби це, я би не робив. І дуже просто було, правильно? Ніхто б не грішив, Господь сказав, ні грішити, ми не грішимо. Але Господь не може за вас зробити цей вибір. Ви маєте зробити цей вибір самостійно. Бо кожного дня ви його робите. Ви ж обираєте самостійно, що вам вдягати. Коли ви малі діти були, чи у вас є малі діти, ви обираєте для них, але зараз ви обираєте для себе самі, що вам їсти, у що вам вдягнутися. Ви робите це самі. Так само, як ми робимо вибір бути не з Богом і бути з Богом. Люди придумали дуже а, таку, знаєте, зручну річ, як чистилище. Знаєте? Чули? Да? От неважливо, що я робив на землі. Неважливо. Після смерті я потрапляю в таке місце, десь от, от воно посередині. Да? Я не в аду, я не в раю, а я тут. І якщо за мене хтось буде молитися, я з цього місця магічним чином перейду на небеса. Такого нема. Люди придумали це для того, щоб було зручніше в цьому житті грішити. Ну, знаєте, я грішу, але мені за це нічого не буде, тому що після смерті за мене помоляться. І я буду в раю. Зручно? Дуже зручно. Ну, просто клас. Я, я б так хотів би, да. Але такого нема. В цьому житті ми обираємо, кому ми служимо, чи ми служимо дьяволу, чи ми служимо Богу. Ми обираємо до того часу, поки є дихання в нашому тілі. Як, Як зникло воно, як серце перестало битися. Цей вибір не можна змінити. Розумієте це? Да? Вибір, який ви зробите тут на землі, ви не можете змінити. І ніхто не може змінити. Ніякий священик дуже, дуже, дуже святий, який за вас буде молитися, не змінить вашого майбутнього у вічності. Якщо ви оберете дьявола, ви будете в аду. Якщо ви оберете Бога, ви будете на небесах. І цей вибір, він, він остаточний тут на землі. Тому Господь сказав: саме зараз оберіть кому служити. Час для покаяння сьогодні не завтра, не після смерті, коли ми помремо, і хтось за мене помолиться, і я перейду. В другий стан, а саме зараз. Багато людей а, вірять в те, що а, щось, хтось, за них помил, помолиться тут на землі, і вони а, будуть прощені. Да? Ми кажемо, помиліться за мої гріхи, щоб Господь простив. Ні, так воно не працює. Ніхто не може помолитися за вас, щоб ваші гріхи були прощені. Тільки ви робите цей вибір. Ви робите вибір попросити прощення в Бога і перейти до Нього, і служити йому, чи не робити цього. І тільки ви відповідаєте за свій вибір. Ви не скажете потім, от, суспільство таке було. Ну, всі не вірили, і я не вірив. Всі так робили, і я так зробив. Знаєте, буває таке, всі пригали з даху? Ну, я пригнув, ну всі ж пригали. Це таке, знаєте, як російською то стадне чувство, коли ми думаємо, що правильно робити так, як роблять більшість. Але ми маємо розуміти, що хоче Господь від нас, що Господь хоче саме від кожного з вас. Люди цепляють ікони вдома на машину, хрестики. І вони думають, оце точно мене спасе. Оце точно врятує мене від чогось поганого. Я не молюсь. Я може перехрестився перед іконами, але я не молюсь, не звертаюся до Бога. І я думаю, це напевно. Точно врятує моє життя. Ну, іконостас стоїть, заходиш у людину, людині, там просто ну, церква вдома. Слухаєш людину, а там, ну, вона взагалі не знає, хто такий Господь. І ми думаємо, люди думають, що вони зроблять це і це врятує їхнє життя. Чи дасть можливість? Там на небесах опинитися, тому що я мав тут ікони. Вони не рятують. І ті хрестики, які людя носять, вони не рятують. Немає в цьому сили, якщо і немає віри в Бога. А якщо є віра в Бога жива, то це, це все не потрібно. Тому ми маємо зрозуміти, що для мене важливо в цьому житті. Я хочу жити так, як мені подобається. Чи так, як правильно? Воно незручно іноді так, як правильно, да? я питаю людей, у людини, чому ти не приходиш до церкви? Каже, ну я не нагулявся ще. Я знаю, що якщо я перейду звідси сюди, то мені не можна буде робити те, що я робив тут. І людина обирає бути тут, тому що їй хочеться робити щось гріховне. Вона розуміє, що тут вже не можна буде робити. Так? І каже: ну, тут пити не можна, курити не можна. Гуляти не можна, а я так люблю. Ругатися не можна з сусідами, а я так люблю. Це сенс мого життя. Дявол обманує нас і каже, що тут краще. Тобі ж подобається? Да? Нащось щось змінювати, якщо тобі вже подобається. Ну, ти вже так вже, скільки років живеш. Дуже часто чую таку, такий вислів: Я народився. Я тут і помру. Да? Коли там я в цій вірі народився, я в цій вірі і помру. Взагалі, людина не розуміє, про що вона каже, яка віра, в чому народився і в чому помре. Але так всі кажуть, і я так кажу. Нам не хочеться щось міняти в своєму житті, тому що це боляче. Коли ми міняємо щось в житті, це зміна. Це переміна, це руйнування старого, це щось будування нового. Але це, це якась праця. А нам так не хочеться щось міняти. Нам хочеться жити по старому. Ну, Воно, воно йде так, як йде, хоч, хоч би воно не зруйнувалося. Я хромаю, я там леді йду, але я йду. Тому ми обираємо те, що нам звично, до чого ми звикли? Але Господь сказав: оберіть мене. І подивіться, наскільки я вас благословлю. Матвія 6 розділ 30 вірш написано так. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде в в піч, Бог так одягає, то чи не краще? Одягне вас маловіри. Це до того, що ми кажемо, що ж ми будемо вдягати, якщо ми будемо служити Богу, чазу ж не буде для себе. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти або що будемо пити, чи що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Що все? Та все, що ми потребуємо в нашому житті, Господь сказав: Я вам дам. Перестаньте робити все самі. Скажіть, Господи, допоможи, і Він допоможе. Він дасть вам набагато більше, ніж ви можете уявити. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Тому Господь знає, про що ми думаємо. Повірте. Він знає, про що ви думаєте зараз? Він знав, про що ви думали вчора, і він знає, про що ви будете думати завтра. І якщо він все це знає, чи не потурбується він про вас? Чи не дасть він вам більше того, чого ви потребуєте? Але ми не довіряємо Богу. Ми кажемо: я сам. Я сам хочу вирішити все. І потім, коли ми не, у нас не виходить, ми наламали дров, ми кажемо: Господи, чому ж так? Чому так трапилося? Чому Ти мені не допоміг, чому ти не змінив ситуацію? Господь сказав: Ти не мене обрав, Ти обрав робити сам. Господь дає вам можливість обирати самостійно. Тому, коли ви обираєте самостійно, не треба казати, От Бог такий. Як так виходить, скільки людей загинуло, скільки гине, скільки ще загине. Це Господь несправедливий, да? Господь допустив це і Він не хоче зупинити. Людина робить вибір сама. Кожного дня. Кожної секунди. Ми обираємо, чи слухати. Чи сидіти в телефоні. Ми обираємо змінюватись чи залишатися такими, як ми є. Ми обираємо. І цей вибір ви маєте зробити дуже обережно. Тому що від того, що ви виберете, буде залежати, де ви будете. Ви не можете служити двом панам. Я не можу служити двом панам. Ніхто не може служити двом панам. Тому зробіть вибір, і цей вибір має бути правильним, не зручним, а правильним, тому що від нього буде залежати ваше майбутнє, вічне майбутнє. Тому, якщо хтось не зробив цей вибір, з ким вам бути, чи залишатися, де ви є, без Бога. Чи бути з Богом і служити Йому, ви маєте зробити цей вибір? Для того, щоб потім мати впевненість в тому, де ви будете. Тому що, якщо запитаю вас, де ви будете після смерті, ви готові дати відповідь. Впевнену відповідь, де я буду? З ким я буду? Чи буде я з Богом, чи буде я без Бога. І якщо ви оберете Бога, Господь дасть вам впевненість в цьому. Якщо не оберете, тоді у вас цієї впевненості нема. Тому будемо уважними до того, що ми обираємо і кого ми обираємо. Амінь. Будемо молитися. Дорогий наш Батько Небесний, я дякую тобі за цей день. За день, коли ти промовляєш до нас, ти даєш нам розуміння, що є правильно, що, що неправильно. Господи, я прошу відкривай серця ще тих, хто не чують, не прийняли тебе, для того, щоб їхнє життя змінилося. Я прошу благословити всіх тих, хто вже прийняв рішення і змінив. Життя і слідує за тобою, я прошу, поблагослови, тримай в своїх святих руках, давай, Господи, мудрість, свою мудрість, як правильно чинити, як бути слухняним, як бути світом для цього світу. Я прошу благослови церкву нашу, благослови всіх тих, хто служить і пошли ще тим, хто має служити розуміння. Господи, що вони мають бути в домі Твоєму. Я прошу благослови це зібрання, благослови кожного з нас. Вилікуй всіх тих, хто хворіє, хто знаходиться зараз, Господи, на лікарняному, ти, Господи, тримай їх в своїх святих руках давай розуміння своєї волі. Я прошу за всіх тих, хто в дорозі тримає їх також в своїх руках, благослови, Господи, давай свої благословіння. Я прошу благослови нашу країну, благослови наших військових, які зараз там стоять, обороняють нашу країну. Я прошу давай їм сили, давай їм мудрість, храбрість. Збережи їхнє життя, врятуй їхні душі, Господи. Я прошу за нашу владу. Також її вбережи, давай їм мудрість свою. І я прошу за ті закони, які хочуть приймати, щоб вони були зруйновані. Щоб, щоб, Господи, всі задуми дьявола, вони були зруйновані. Бо дьявол хоче зруйнувати нашу країну тими законами, які хочуть приймати. Я прошу, Господи, благослови цей залишок ще служіння, щоб Твоя слава була серед нас. Давай нам розуміння Твоєї волі, ми любимо Тебе і славимо Твоє святе ім'я. І все це ми просимо в ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь.